14-й нафтогазовий дайджест з 28 березня 3 квітня очолює Максим Козицький. Наприкінці березня 2022 року Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» авансом перерахувала в державний бюджет 2,3 мільярда гривень дивідендів за 2021 рік. Ця сума становить 95% від обсягу чистого прибутку, середнього розрахованого за результатами фінансово-господарської діяльності компанії у 2021 році. «Нафтогаз» вчасно виконав рішення уряду, зазначив голова правління НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко. Компанія також фактично виконала ключовий показник фінансового плану, який «Нафтогазу» встановив уряд у 2021 році. У Львівській області відкрили нове родовище газу. У Львівській області працівники газодобувної вежі здійснили контрольований викид суміжних газів на новому родовищі. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький у своєму телеграм-каналі. «Далі тільки нарощуватимемо видобуток», написав він 1 квітня у своєму телеграм-каналі. Він не уточнював, які запаси нового родовища. Норвегія поставить Україні 5 мільярдів кубометрів газу. Також країна збільшила поставки газу для Європи, щоб прибрати газову залежність від Росії. Україна та Норвегія розпочали діалог про постачання 5 мільярдів кубометрів газу для наступного опалювального сезону. Про це розповів президент України Володимир Зеленський, звертаючись до парламенту Норвегії. «Ви є одним із найвідповідальніших постачальників енергоресурсів. У світі довіра до Норвегії була, і я впевнений буде. Це різко контрастує з тим, як поводиться Росія. При постачанні енергоресурсів саме ви можете зробити визначальний внесок в енергетичну безпеку Європи, забезпечуючи необхідний ресурс як для держав Євросоюзу, так і для України. Ми вже розпочали діалог про постачання в Україну близько 5 мільярдів кубометрів газу на наступний опалювальний сезон», – сказав Зеленський.